Університетська клініка як підрозділ Одеського національного медичного університету була створена рівно 20 років тому та стала першою в Україні установою, що відродила давні традиції медично-освітньої школи. Об'єднання науки з практикою за думкою автору самої ідеї виникнення такого закладу, академіка НАМН України, ректора ОНМЕДУ Валерія Запорожана, то є важливий етап стратегії інтеграції України, європейський простір та реформування вищої медичної освіти, тобто втілення в життя світових стандартів з підготовки спеціалістів найвищого рівня. Хоча стати добрим лікарем – тяжкий і тернистий шлях, але якщо ви готові служити людям, дарувати здоров'я та рятувати життя, ви подолаєте усі труднощі. А в нашому, одному з найстаріших медичних університетів країни, ви зможете набути знання та практичні навички, які допоможуть вам стати фахівцем високого класу. Центр реконструктивної та відновної медицини «Університетська клініка ОНМЕДУ» – один з найсучасніших та успішних лікувальних закладів України, де надають високоякісну допомогу не тільки одеситам, а й жителям регіону та всієї України, що особливо важливо в наші складні часи. Ми надаємо спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу за багатьма напрямками. Лише за хірургічними напрямками, це такі як хірургія загальна, онкохірургія, гінекологія, онкогінекологія, урологія, нейрохірургія, травматологія та багато інших. А також надаємо допомогу пацієнтам терапевтичного профілю, неврологічного профілю, як стаціонарну, так і амбулаторну. За відносно короткий термін університетська клініка перетворилася на унікальний науково-лікувальний підрозділ ОНМЕДУ, який забезпечує високий рівень навчальної підготовки студентів та інтернів, а також проведення циклів післядипломної освіти. В нашій клініці мають можливість навчатися студенти з 4 по 6 курси. Після закінчення медичного університету ми також є базою для навчання інтернів, як очна, так і заочна база. Лікарі-інтерни, які проходять навчання в нашій клініці, безпосередньо з лікарями приймають участь в лікуванні хворих, асистують на оперативних втручаннях. І лікарі-хірурги, наприклад, до 3-го року проходження інтернатури вже можуть бути другими та навіть першими асистентами на оперативних втручаннях. Також вони мають можливість навчатися на найсучаснішому обладнанні, яке є в наших клініках завдяки керівництву Одеського національного медичного університету. Деяке обладнання, можливо, навіть є тільки у нас. У нас працюють хірурги, нейрохірурги, онкохірурги, судинні хірурги, гінекологи, урологи. І майже весь спектр хірургічних втручань, які вони виконують, ми із цим матеріалом можемо знайомити студентів, інтернів, клінічних ординаторів, навіть лікарів, які підвищують свою кваліфікацію. І тому у нас дуже великі можливості для практичного та теоретичного навчання. У нас дуже багато технологій, методик, які тільки ми впроваджуємо і виконуємо на сьогоднішній день у клінічній медицині України. Навіть більше є такі методики, які мало хто в Європі виконує, а ми працюємо. Університетська клініка – це є найсучаснішим, найтоповішою установою, де студенти медичного університету, де лікарі-інтерни можуть приходити навчання, де вони можуть бачити найсучасніші діагностичні технології, найсучасніші лікувальні технології, можуть бути присутніми на прийомах провідних лікарів нашого міста і на прийомах експертів з тої чи іншої патології. Вони можуть приймати участь у лікуванні пацієнтів.
В університетській клініці УНМЕДУ розташовані 7 клінічних кафедр та ще 13 мають можливість працювати на базі закладу, в тому числі брати матеріали для написання наукових досліджень, статей, дисертаційних робіт, як кандидатських, так і докторських. Всі маніпуляції інтерни виконують під наглядом наших кураторів. Ми також маємо доступ до всіх сучасних матеріалів, інструментарію, обладнання. І також ми проходимо, виконуємо всі практичні навички згідно навчального плану. Я дуже вдячна і тим навикам, що я тут здобула. Знаєте, у нас дуже класна клініка, тут дуже круте обладнання, технології і так далі, але що важливо, як для мене, це те, що тут дуже круті спеціалісти, які, скажімо так, вони готові навчити всіх інтернів, які сюди приходять і які готові навчатись. В свою чергу, використання сучасного обладнання і участь висококваліфікованих професорсько-викладацьких кадрів в учбово-науково-лікувальному процесі надає можливість практичного впровадження новітніх медичних технологій, що підвищує якість підготовки молодих спеціалістів, які навіть після отримання вищої медичної освіти задля свого професійного вдосконалення обирають університетські клініки УНМЕДУ. Я би порадила абітурієнтам і майбутнім студентам вибрати свій шлях, до якого ти будеш крокувати. Коли ти вже вільєшся в цю течію, ти зрозумієш, настільки багато професій можна оволодіти і реально здобути. Майбутнім абітурієнтам, перш за все, я хотів би порадити, щоб вони вже з перших днів навчання у Одеському національному медичному університеті обирали те, з чим вони хочуть працювати у майбутньому. Я розумію, що це дуже складно, але ж треба розуміти для себе вже з самого початку, що ти хочеш робити у майбутньому. Для себе абітурієнти повинні вирішити і зрозуміти, що це дуже важлива професія. Не кожен може витримати груз болі чужої людини. Це так. Але якщо вони для себе це вирішують, то я вважаю, що в них все вдасться. Вони зможуть працювати лікарем. І вони повинні вчитися. І вчитися завжди. І вчитися все життя. Не тільки в університеті, а й потім. Лікарі навчаються усе життя. Лікар – найвідповідальніша професія в світі. Адже йому довіряють найцінніше – життя та здоров'я. Аби стати справжнім фахівцем крок за кроком, потрібно пройти великий шлях. А завдяки найкращому провіднику в університетській клініці УНМЕДУ завжди можна бути впевненим, що ви обрали вірну дорогу в своє майбутнє.